Селище Золотвино відоме далеко за межами області, адже тут сотнями років видобували сіль. Воно розташоване над порожнинами 9 шахт, які вже понад 10 років не працюють. Адже шахти затопили ґрунтові води. На місці проваль утворилися справжні озера. Саме так і трапилося з шахтою номер 8. Ще не у такому далекому, 2010 році, тут кипіла робота. Близько 2000 інженерів та шахтарів діставали з-під землі родовища солі. Проте зараз все це обладнання стоїть без діла, адже у проваллях вода. Здесь было 9 шахт. К великому сожалению, ряд факторов, в том числе и человеческий фактор, финансовый фактор, технологический, привел к тому, она, в принципе, дорабатывала запасы, и все равно, ну, где-то через 10-15 лет должна была начаться процесс ликвидации. Я пропрацював на Солотвинському суверенике більше 20 років. Останній раз спускалися в шахту у 2010 році. Видобували сіль підземним способом, камерами, буровзривним та механічним видобували комбайнами. Щодня люди трудилися для того, аби забезпечити сіллю не лише свій населений пункт чи область, а й всю країну. Аби потрапити на стіл до людей, сіль проходила безліч етапів. Коли я працював як робочий, видобував сіль, я був машиністом комбайна, потрібно було нарізати відповідну кількість солі комбайном, а потім сіль подавали на поверхню і переробляли, мається на увазі, дрібнили до відповідної фракції, а потім відгружали до споживачів. Трапилася така ситуація через людську недбалість. Адже саме через недотримання необхідних правил в шахти і потрапила вода. Там одразу були пройдені стволи на глибину 400 з лишнім метрів і должен був восходящий порядок примінен. Тобіш, отработали нижній слой, піднялись вище, вище, вище і так до поверхності. К великому сожалению, вийшло таким образом, що навіть перший слой не успіли отработати, шахту затопили. Но то, что выше горизонта 400 и до поверхности, это осталась неотработанная соль. Наразі підприємство «Солерудоліквідація» контролює стан колишніх шахт та відслідковує, аби не з'являлися нові провалля. Адже вони у селищі утворюють вирки, які, в свою чергу, утворюються на території населеного пункту. Пытается еще контролировать этот процесс, который есть. Мы контролируем и изменения, допустим, зданий, сооружений, изменения провалов, появление новых провалов. Вся эта информация – это то, чем мы занимаемся. Ну и, конечно, особенно в летний период, когда появляется масса отдыхающих, то мы следим за безопасностью, потому что наш народ такой лезет и на копры, и на здания, и в ямы лезет купаться там и так далее. Запасів солі в Солотвині вистачить ще мінімум на 200 років, повідомляє Олександр Поштук. Це продукт високої якості, проте він не видобувається наразі. Здесь лучшая на Україні і, можливо, навіть в Європі харчова сіль, так називаємо біла соль. Это по минералогическому составу эта соль равна соли Мертвого моря. Считали, что артемовская соль не кончится никогда. И я вам честно скажу, я уже здесь 10 лет. Я неоднократно предлагал о том, чтобы открыть здесь месторождение снова для добычи. Видобувати сіль сьогодні у Солотвині неможливо, адже всі механізми та прибори, що забезпечували цей процес, наразі знаходяться в неналежному стані. Для відновлення солевидобування потрібно провести ряд обстежуючих та реставруючих заходів. Всі ті стволи і на цій шахті, і на той, які були, вони практично знаходяться в негодному стані, і використовувати їх неможливо. Єдине, от возле моста стоїть 10-й ствол, він новий, він навіть незавершене будівництво. От по ньому треба провести обслідування. У сьогоднішніх реаліях у зв'язку з нещодавнім дефіцитом солі відновити солотвинські шахти було б вірним рішенням, зазначає пан Олександр. Момент такий, що можна і потрібно
это сегодня делать. Потому что, ну, у нас не так много валюты для того, чтобы мы закупали еще и соль за рубежом при наличии своей соли. Ну, я вам прямо скажу, что в свое время, когда эти две шахты работали, вместе они давали не больше 1 000 000 тонн. То есть при том, что там порядка 150-200 миллионов тонн запасов, то есть на 200 лет работы шахты, если будет построена нова шахта, то соли будет на 200 лет работы. Чи відновлять шахти для видобутку кристалічної речовини та чи з'явиться закарпатська сіль на столах українців, наразі невідомо. Проте почати розвивати саме цю промисловість у краї буде вірним рішенням.